На цьому шокуючому відео видно, як білоруські міліцейські шикують у коридор перед виходом з автозаку та лупцюють всіх, кого затримали кийками та ногами. Вже 2 місяці, як Білорусь живе під шум водометів. Звідусіль лунають звуки від ударів кийків правоохоронців. Цими вихідними в Білорусі було особливо неспокійно. Проти мітингувальників вкотре застосовували світлошумові гранати і газ. Затримання відбуваються різко та вибірково. Їх логіку важко зрозуміти. За інформацією місцевих ЗМІ, майже 600 людей вчора відправили з вулиці у слідчі ізолятори. Серед них є і журналісти. В цей час Олександр Лукашенко провів зустріч зі своїми опонентами на виборах, які були затримані на початку передвиборчої кампанії. Серед них був і Віктор Бабарика. На час зустрічі опозиціонерів вивели з СІЗО. Офіційна мета зустрічі – нібито почути думки всіх. Або чергова спроба Лукашенка втихомирити білоруську революцію. Що ви робите? Старушку, куди? Вітаю, друзі! Я Євген Плінський і з вами секретні матеріали. Тільки головне, тільки важливе очима наших журналістів. І сьогодні у випуску про таке. Як війна за Нагірний Карабах дісталась Києва? Стрілянина азербайджанців посеред столиці. Боротьба за голоси виборців. Як кандидати намагаються зробити щось хороше, а виходить, як завжди. Ой, красиво, бачите, що робиться. І головна тема дня. Україна готується до масштабної епідемії коронавірусу. Влада терміново зачиняє усі школи. Студентів просять звільнити гуртожитки, а в Києві під шпиталь віддають палац спорту. Все це і не тільки одразу після реклами. Тиждень коронавірусних новин в Україні розпочинається не з рекордної статистики, а з паніки, непорозуміння та усвідомлення того, що хвороба розпочала великий наступ. Столичний палац спорту терміново переобладнують в шпиталь, адже місць в лікарнях вже майже немає. А в.о. міністра освіти Сергій Шкарлет рекомендував усім школам з 15 жовтня піти на дострокові канікули. А ще заявив, що студенти мають звільнити гуртожитки. Ця заява викликала неабиякий резонанс, адже куди подітись молоді, ніхто не знає. Подробиці та роз'яснення, що чекає людей, в нашому сюжеті. Пандемія набирає обертів. Нові штрафи та посилення карантину по всій країні. Від 3400 до 500 гривень штрафу для підприємств, установ та організацій, які пропустять людей без масок. У Верховній Раді пропонується розглянути зміни до закону України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення щодо запобігання поширенню коронавірусної хвороби COVID-19. Голосування, ймовірніше за все, відбудеться 20 жовтня, коли Рада вийде з карантину. Бо бюджет ми будемо розглядати в залі 20 жовтня. Низку рішень щодо боротьби з поширенням коронавірусу ухвалили під час останньої наради у президента України. Про це повідомив глава парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. У червоних та помаранчевих зонах обмежують роботу закладів громадського харчування. Тепер вони мають закриватися не пізніше 22-ї. Через стрімке поширення коронавірусу навчальні заклади переходять на нові режими роботи. Школярів достроково відправляють на розширені осінні канікули, а всіх студентів переводять на дистанційне навчання. Оптимально до 15 жовтня. Стрімкий розвиток коронавірусної інфекції по Україні. Ми рекомендуємо з 15 до 30 жовтня оформити шкільні канікули. В Києві, Одесі та Маріуполі розгорнуть додаткові госпіталі.
Міністр охорони здоров'я Максим Степанов повідомив, що ліжко-місця в цих регіонах вже закінчуються. Взагалі найбільш напружена ситуація в нас з точки зору ліжкового фонду, з точки зору заповненості наших лікарень. В нас в Донецькій області, в Одеській області, в місті Київ, в Харківській області, тобто ті регіони, де нас ми зараз бачимо велику кількість нових випадків, реєструються, госпіталізуються. Також Сумська область. За його словами, саме в цих областях за останні дні найбільше нових випадків COVID-19. Для лікування хворих на ковід також готують відомчі лікарні та заклади, підпорядковані Медичній академії наук. Для роботи в інфекційних відділеннях залучать інтернів та студентів старших курсів медичних вищих навчальних закладів. Через щоденне зростання кількості хворих ажіотаж, аби здати тест на коронавірус, шалений. Кияни скаржаться, що доводиться стояти у довгих чергах, які займають ще з ночі, щоб здати тест. За офіційними даними, зараз роблять від 25 до 30 тисяч тестів на добу. Проте навіть профільний міністр визнає, така кількість недостатня і вже до грудня планують поступово збільшувати кількість тестувань і вийти на показник не менше 50 тисяч тестів на добу. До кінця жовтня місцева влада має обладнати 80% ліжкомість з хворими на коронавірус подачею кисню. Регіони на це отримали 572 мільйони гривень. Також президент України доручив МОЗ збільшити запаси засобів індивідуального захисту та медичних препаратів, які застосують під час лікування COVID-19. Ну а далі просто кричущі кадри порушення карантину. В столиці водії трамваю та маршрутки влаштували бійку, повністю ігноруючи масочний режим. Без засобів захисту та порушуючи соціальну дистанцію, водій трамваю відлупцював свого колегу за те, що той посягнув на його колії. Стрілянина посеред Києва через конфлікт у Нагірному Карабаху. Звучить неймовірно, але саме так вчинила група азербайджанців, яка, обвішавши автомобілі національними прапорами, їздила вулицями столиці, відкрито стріляючи зі зброї. Подробиці цієї надзвичайної події вже за мить. Сигналили та стріляли у повітря. Вчора столичні правоохоронці затримали 6 автівок з прапорами Азербайджану, які колоною рухались по Києву. Очевидці заявили, чули кілька пострілів, тож відразу повідомили про це у 102. Вже за кілька хвилин копи затримали 14 молодих хлопців, а на місці події знайшли 4 стріляні гільзи. Слідчим відділом Печерського управління столичної поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 4 стаття 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 7 років позбавлення волі. На одній з автівок – турецький прапор, адже саме Туреччина наразі є ключовим партнером Азербайджану у конфлікті з Вірменією за Нагірний Карабах. Тож, ймовірно, що таким чином молоді та гарячі хлопці просто святкували домовленості обох сторін про перемир'я. Ну і продовження ситуації навколо війни за Нагірний Карабах, де між воюючими сторонами наче розпочалось перемир'я. Але існує воно лише на папері, адже одразу після цієї заяви сторони звинуватили одне одну в його порушенні. Актуальна інформація з гарячої точки планети в нашому сюжеті. Крихке перемир'я на Кавказі не протрималося і кілька годин. Артобстріли відновилися з обох сторін. Азербайджан гатить по Степана Керту, головному місту невизнаної республіки Нагірний Карабах. Від активних бойових дій потерпає мирне населення. Люди втрачають своє майно. Ми боремося за нашу землю, але не такою ціною, що загинуло стільки наших дітей. Так нам не треба. Ми цього ніколи не хотіли.
У невизнаній республіці гуманітарна катастрофа. Цивільне населення позбавлене основних медичних послуг. Не ми розпочинали цю війну. Ми згодні на перемир'я, щоб ніхто не помирав з наших дітей. Зі свого боку, Вірменія наносить удари по другому за величиною азербайджанському місту Гянджа. Спочатку почувся гуркіт, потім вибух. Пішов дим, люди почали кричати. Я вийшов, усюди темно, туман, клубки диму та пилу. Повірте, це дуже страшно, жахливо. Місто перетворилося на суцільні руїни. Люди самотужки вибиралися з-під уламків власних будинків. Онуки спали на цих ліжках. Їм пощастило вижити. В результаті ракетного обстрілу по місту Гянджа загинуло десятки людей. Більше 200 отримали поранення. Ми знищимо їх. Ми не хочемо припиняти вогонь. Вони убили наших дітей. Була приблизно 2 година ночі. Я спав. І раптово звук сильного вибуху. Повилітали вікна. За ними зносило стіни і дим. Ледве вийшли з-під завалів. Маму поранило у голову, мені ноги. Відповідальність за порушення перемир'я Єреван і Баку, як завжди, покладають один на одного. Це акт геноциду по відношенню до Азербайджану, який був здійснений вірменськими політичними лідерами. Є документ про припинення вогню в гуманітарних цілях. Порушивши угоду про гуманітарне припинення вогню, збройні сили Азербайджану роблять атаки у південному напрямку, використовуючи при цьому бронетехніку і ракетно-артилерійські засоби. Підрозділи армії і оборони Арцаха рішуче пригнічують всі дії противника. Запеклі бої за Нагірний Карабах тривають по всій лінії фронту. Тим часом Європейський Союз вкотре закликає обидві сторони конфлікту негайно припинити вогонь та розпочати переговори під егідою Мінської групи ОБСЄ. Якщо у вас колись було питання, чому асфальт на українських дорогах лежить так недовго, то ці кадри підкажуть вам відповідь. В Рівному асфальт поклали такої товщини та якості, що люди легко знімають його руками, а водії скаржаться, що він навіть прилипає до колес авто. Справжню загадку місцевим жителям Миколаєва загадав ось цей оголений чоловік, який, як справжній акробат по дротам, переповзав з одного будинку на інший. По одній з версій, він є спійманим на гарячому коханцем. І щоб не бути за це покараним чоловіком його подружки, він вдався до такої ризикової втечі. Справжній Майдан розгортається в Росії, але не там, де його очікували. Постійно придушуючи мітинги в Москві, влада Путіна сьогодні не знає, що ж робити з Хабаровськом, де вже третій місяць не вщухають протести проти затримання опозиційного Кремлю губернатора Сергія Фургала. Цими вихідними Путін вперше застосував силу проти людей, але протестувальники достойно відповіли та не збираються відступати. Подробиці за мить. Далекий схід Росії, місто Хабаровськ. 93 дні поспіль тут тривають протести проти звільнення з посади й арешту губернатора краю. 10 жовтня антиурядовий протест у Хабаровську вперше розганяють омонівці. З тисячі протестувальників затримано близько 40 людей. Серед них двоє журналістів. Розганяти акцію почали після того, як у Хабаровську запахло Майданом. І протестувальники почали зводити намети під будівлею краєвого уряду. Спочатку поліція погрожувала застосувати силу, якщо намети не приберуть. А вже за кілька хвилин, не дочекавшись виконання вимог, з будівлі вийшли бійці і почали затримання. Мітингувальники, яких затримали, згодом розказали про знущання з боку ОМОНу. Стоять в угол на коліні, з дубинками нас не били, нас просто зажали руками і скрутили. А от мітинг 19 вересня місцева влада хотіла зупинити у незвичний спосіб, влаштувавши концерт до 250-річчя від народження Бетховена, хоч народився композитор у грудні. Музика лунала звідусіль, проте це не завадило учасникам акції складувати свої гасла. Путін старий чок! Випінь на вінчок! Протести у Хабаровську розпочалися 9 липня після арешту губернатора краю Сергія Фургала за звинувачення в організації вбивств і замахів на підприємців у 2004 та 2005 роках. Фургал – член партії ЛДПР Володимира Жириновського, багато років був депутатом Держдуми.
А у 2018 році переміг на губернаторських виборах представника «Єдиної Росії» В'ячеслава Шпорта. Арешт Фургала пов'язують із голосуванням щодо поправок до Конституції, які дозволили Путіну бути президентом ще два терміни. Явка на голосування у Хабаровському краї була однією із найгірших по всій країні. З технічної точки зрення, ці люди нічого не добились. Пока. 80 днів. 80 днів безпрецедентна річ. Виходять, мітингують, не вернули ні Фургала, не убрали Дегтярева, но Дальний Восток, Хабаровский край, никогда не будет прежним. Просто кто бы мог предположить, что из ареста губернатора такое произойдет? На місце Фургала тимчасовим виконувачем обов'язків губернатора Москва призначила Михайла Дегтярева. Товарищ, есть для вас работа. Очень ответственная работа. Очень важная. И, конечно, очень нужная стране, имею в виду регион, который я хочу предложить вам возглавить. Хабаровский край. Уважаемый Владимир Владимирович, я готов. Благодарю вас за доверие, оказанное мне. Я готов немедленно вылететь в Хабаровский край. Він, як і його попередник, є членом партії ЛДПР. У Росії прославився своїми одіозними ініціативами. У Держдумі він запропонував заборонити американський долар у Росії, повернути гімн «Боже, царя храни» і додати Донбас до російської карти. У Путіна мнение Дегтярев «Лети, работай» до сентября 2021 года. В указі так і написано. До вступления в должность избранного губернатора. Російські загальнодержавні канали не розповідають про антиурядові акції протесту на Далекому Сході. А місцевим журналістам просто заборонили висвітлювати протести на підтримку Сергія Фургала. Компанію оказувалось давлення, в тому числі силовиків, на конкретних наших сотрудників, то есть їх визивали. За словами колишньої журналістки регіонального державного хабаровського телеканалу «Губернія», працівникам холдингу погрожували звільненням. Далі сотрудники прийшли в понеділок на роботу. От руководства поступила такая информация, что если мы покажем это в эфире, то все вот 200 человек, которые работают сейчас на губернии, пойдут на улицу, потому что это будет просто наш последний прямой эфир. І ще одна надзвичайна подія. Сьогодні в Афінах стався напад на Михайла Саакашвілі. Він зустрічався зі своїми прихильниками напередодні виборів в Грузії. Але не всі виявились йому раді. Тому й сталася велика колотнеча. Рекордний вже 10-й ураган за рік обрушився на Сполучені Штати. Цього разу його ім'я Дельта. А от яке лихо він встиг накоїти цими днями, дивимось разом. Ураган Дельта пройшовся по південному узбережжю Сполучених Штатів Америки. Стихія принесла з собою зливи і сильний вітер. Найбільший удар припав на штат Луїзіана, регіон, який ще не встиг оговтатись від нещодавнього урагану Лаура. Менш ніж за півдоби у прибережних районах випало майже 45 сантиметрів опадів. Через повалені стовпи електропередач без світла залишилося понад сотні тисяч будинків. Це вже рекордний 10-й з початку року ураган на території Америки. Чергова природня стихія зірвала з будівель дахи. Сотні домівок затоплено. В результаті шторму одна людина загинула. Хоча Дельта виявилась більш слабким штормом, ніж Лаура, вона призвела до значно більших повеней. Відновлення постраждалих районів після подвійного удару буде довгим.
Минулого тижня ураган Дельта вирував на мексиканському півострові Юкатан. Через стихійне лихо зі штату евакуювали майже 40 тисяч осіб. Без світла залишилось понад чверть мільйона місцевих жителів. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.